Усім привіт! Хочу вам показати свою, що в мене на моїй полянці пафів, розквіт, пафілопідіум. Це є пафілопідіум лініатум на длінаті. Зовсім недавно у мене, не можу ставити, зовсім недавно у мене цвів його гібрид. Це цвів Дрінаті на Меліпонсе. Коповіць. Він схожий, але там револьверне нецвітіння і він пах на цілу кухню малиною. Такий був запах суміш малини і полуниці. А цей не цей цвіте, але аромату він зовсім не має. Він набагато волохатіший, квітка трошечки менша. Він такий цікавезний. І з іншого боку, от він, подивіться, він став пухнастий, волохатий, і він в крапушку. А такий цікавенький. Листя в нього гладеньке, піксельне. Дуже цікавий. І замість цвітіння револьверне, тобто один-дві квітки. Ось так. Отримала я його тільки з однією розеткою, нарощі розетки. І зразу ж я його пересадила. Пересадила я його, тут в мене кора, тут в мене лічуза. І тут також трошечки моху зовсім-зовсім. І керамзіт випадково попав. Не знаю, керамзіту я не давала. Може, з іншої орхідеї. Останнім часом я керамзіт взагалі не практикую. І доломітова мука. Коріння в нього таке, як у більшості пафів, таке пухнасте-пухнасте, волохате-волохате. І хочу замітити, бачите, в мене всі орхі в своїх індивідуальних кашпо. От він кашпо, кашпо з отворами. І ось, не знаю, чи видно, бачите, такі крапочки. Оці крапочки – це не грибок, це так збирається доломітова мука. От корінці видно, бачите, такі пухнасті. Все, загалом ніби все. Ось такі посадка, кажу ще раз, у мене кора і лічуза, трошечки моху. Ну і плюс паралельно, саме головне, полив водою з зворотнього осмосу. Це саме головне, я після цього, як я поставила все в зворотній осмос, пафи себе ведуть зовсім по-іншому. У них коріння таке, зараз вам покажу, от один із них, от, подивіться. Бачите? От, от візьміть ще інший. Зараз я візьму. От подивіться, яке коріння. Бачите? Зовсім інакше після того, як в мене з'явився зворотній осмос. Поливаю я їх орієнтовно раз в тиждень. Спочатку я їх замочую, а потім проливаю їх так по краю струєю водою, щоб, ну так я спрактикую собі. І їм це досить непогано, моїм пафам. І, до речі, не знаю, чи хто пам'ятає. Пам'ятаєте, колись купила недобросовісного продавця пафік Пінокіо. Подивіться, він все ще... Скажімо так, в нього вигляд нехті, але він нарощує розетки, в нього виросла розетка за цей період. Він підняв вушка, в нього появився такий цікавий піксель. Тобто, я не здивуюся, як він скоро надумає зацвісти. Це він був від пересушки. І там вже по чуть-чуть, не хочу його чіпати, корінці. І десь тут бачила, не з цього боку. Чи з іншого боку, десь я бачила, що тут, а ось тут, не знаю, видно, не видно? Не видно. Там суне ще один маленький ростик. Так що зворотній осмос робить дива. Але я зразу зачепила всю свою, майже всю свою галявинку. Але мова йшла про цього крестуна. Отже, прекрасний герой колекції. Все, всім па-па, рада була всіх бачити, заходіть в мене в гості, ставте лайки, па-па!